Доброго дня, в ефірі «Київський радар» і я Максим Палій. Саме час розібратися зі столичними проблемами на автошляхах. Ну, почнемо ми з центру столиці. У цю годину є декілька проблем у центрі, але на мостах київських дуже вільно. Але у центрі все ж таки ускладнюється рух. Давайте поглянемо на бульвар Тараса Шевченка. Він, як завжди, тягнеться і у бік Бесарабки, і у бік Площі Перемоги. Але на даному етапі все ж таки у бік Бесарабки корків більше. На вулиці Грушевського на перетині з Європейської площі не так давно сталася аварія. Біля стадіону «Динамо» зараз з нею вже розібралися, але все ж таки деякі ускладнення існують. Давайте подивимося, як виїжджає вулиця Грушевського на Європейську площу. Як бачимо, і з боку Петрівської алеї та паркової дороги дуже сповільнений трафік. На іншому боку Хрещатику, на Бесарабці, трапилася аварія. Ця автотроща заважає руху. Ми можемо подивитися камери онлайн, як рухається Хрещатик у бік Бесарабки і далі вже у інші боки. Але ця камера не повністю відповідає дійсності і не показує нам цю автотрощу. І на місці перебуває наш кореспондент Сергій Одаренко. І давайте побачимо цю ситуацію його очима. Сергію, наскільки важка обставина цієї аварії, наскільки важка ситуація на Бесарабці, чи заважає вона руху? Вітаю, Максиму, вітаю, дорогі глядачі. Заважає, справді, це ДТП руху машин на цих ділянках, але, знову ж таки, це неприємність, вона сталася, ось, власне, на перехресті бульвара Тараса Шевченка і Хрещатику, і дві автівки мають незначне пошкодження. Як бачимо, що один з них хотів поїхати по вулиці Великовасильківській, переїздив по центру дороги, по другій смузі на в бульварі Тараса Шевченка. Ну, а інший автомобіль не зрозумів цей маневр. І от дві автівки зіштовхнулися. Зрештою, бачимо, що вони впливають суттєво на рух трафіку від Європейської площі. Хрещатик майже паралізований. Ми ще там хвилин 10 тому їхали, то було ще більш жаркіше. Тож ситуація тут дуже-дуже серйозна. У напрямку Європейської площі вже більше до Майдану збираються автомобілі. Ну, і бульвар Тараса Шевченка у напрямку Бесарабки зупинився майже повністю. Тут ситуація з рухом, ну, складна, дуже величезна кількість автомобілів. А ось в іншому протилежному напрямку машини курсують абсолютно вільно. Вільно курсує Велика Васильківська, ось басейна вулиця також переповнена. Тут трафік ускладнений. На цьому це все. Така ситуація тут, у центрі столиці. Далі, Максим, тобі слово. Дякую, Сергій. Сергій Одаренко з Бесарабки. Там трапилася невелика автотроща. Вона заважає руху по Хрещатику, по бульвару Шевченка. І Бесарабка – це дуже тяжкий вузол. Як його розв'язати, можливо, не знає ніхто, але розв'язати якось потрібно у майбутньому. Ще на під'їзді до Бесарабки є у нас дуже складне перехрестя. Це перехрестя вулиць Мечникова, бульвара Лесі Українки, вулиці Шовковичній та інших. І тут, як завжди, корки у бік Бесарабки. І тягнеться бульвар Лесі Українки, незважаючи на те, що дуже далеко до години пік. І ускладений рух по бульвару Лесі Українки перед площею станції метро Печерська, перед площею Лесі Українки. Ну що ж, це наразі це вся інформація. Наступний випуск «Радару» дивиться вже за 2 години. А я нагадаю, що спонсор програми «Холдинг Атлант» – повний спектр охоронних послуг. Щасливої дороги!